привіт всім глядачам та слухачам радіо «Сковорода». Ми, як завжди, перебуваємо у пошуках найсвіжіших та найгарячіших подій і новин, які відбуваються в нашому місті. Тому сьогодні, в цей сонячний день, ми прийшли до щойно відкритого «Футура Хаб» у Львові на вулиці Кульпарківській, 200А. Щойно зайшовши у «Футура Хаб», ми потрапляємо в атріум. Це такий дворівневий простір, в якому знаходяться і ресторани. Це є «Шоко в день», а він працює вночі, винний ресторан, винний паб. І це є також приміщення, у якому можуть відбуватися події найрізноманітнішого формату. Типу TED-ток, менші зустрічі або ж навіть великі конференції можуть також тут хоститися і відбуватися. Ідея цього простору проста. Тут працюють, відпочивають та спілкуються креативні люди Львова. «Футура Хаб» завдячує своєю назвою, власне, своїй концепції. Адже відомо, що майбутнє творять люди творчі, які мають достатньо енергії, мають достатньо запалу для того, щоб придумувати і втілювати життя нові проекти. І сьогодні, завдяки «Футура Хабу», вони отримали це місце збірки, куди цей вулкан, який вибухає креативом щоразу, коли люди сюди завітають. На другому поверсі атріуму «Футура Хаб» відбувається сьогодні «Secret One Day Shop». Лише 30 брендів представлені сьогодні тут. І є найрізноманітніші вироби від капелюхів до окулярів, які дуже необхідні в сонячний день, домашні рослини, їжа, футболки. Ну все, в принципі, що душа забажає. І найважливіше, що це українські локальні виробники. Постійно стикаємось з проблемою місця, яке би було сучасним, класним, де бренди би почували себе комфортно, і загалом картинка була би класна. І, власне, для нас відкриття «Футура Хаб» – це щось дуже класне, дуже неймовірне, насправді, для вандейшоп. Тому що в такому просторі значно легше зробити, щоб це все виглядало стильно і щоб всі бренди були задоволені. Тому ми в захваті. Хотіли знайти таке поєднання, яке було б цікаво львів'янам для того, щоб приїжджати, не їхати в центр. І доповнили цей мікс з коворкінгом. Тому що коворкінг – це ще один тренд, який з'явився близько 10 років тому в усьому світі. Іде діджиталізація, всі процеси виносяться десь там в хмару, пошта, в інтернет. Всі дуже сконекчені. Коворкінги зараз набирають дуже високу популярність в світі. Отож, сьогодні ми досліджували всередині, як виглядає новий «Футура Хаб» у Львові на вулиці Кульпарківській, 200А. І можу сказати, що тут є що робити і в будні, і в вихідні. В будні сюди можна приїхати з дому і попрацювати продуктивно у коворкінгу «Платформа». Також і в будні, і на вихідні тут відбуватимуться різноманітні події в атріумі «Футура Хабу». А якщо ви раптом зголодніли, чи спраглі, чи бажаєте якихось розваг, тут завжди є на що подивитися і смачно попоїсти і випити. Насправді концепція закладу така, що тут є все, що потрібно сучасній людині для того, щоб жити продуктивно і жити щасливо. Такий є «Футура Хаб» у Львові. Це було радіо «Сковорода» зі своєю інспекцією. Ми дуже сильно задоволені, побували на вандейшопі, дослідили усі ресторани. Я навіть випила апероль, чого і вам бажаю. Це було радіо «Сковорода». Я називаюся Леся Мандзевич. До зустрічі!